І ще одна спортивна подія. Перший чемпіонат з пляжного волейболу серед компанії. Змагались за кубок і працівники 7-го каналу. Щоправда, трофей не вибороли, проте зняли, як все пройшло. Нашу команду зразить не получиться! Що виграти нам прийдеться помучиться! Від 8-ї ранку, незважаючи на спеку та свій вихідний, більше 10 компаній зібрались тут, щоб зіграти в волейбол та підтримати корпоративний дух. Хоч турнір і аматорський, а хтось взагалі бачив м'яча вперше, гарно час провели усі. Ми активні люди, підтримуємо всі починання, я так розумію, це починання. Тобто у нас ми сподіваємося на перемогу. Організатори ж раді, що змогли зібрати на одному майданчику стільки різнопрофільних команд. Тут і телеканали, і будівельні компанії, і навіть швейна фабрика. Наша компанія взяла на себе ініціативу стати організатором такого от аматорського, комерційного, в сенсі, що між комерційними підприємствами, не спортивного турніру, першого, який ми організували, де ми пригласили через інтернет всіх бажаючих, будь-яких компаній, і от зібрали таку велику команду на турнір, 12 команд. Хоча турнір і аматорський, та судили його професійні судді. Тож все було справедливо. А відкрили турнір грою між командами 7-го каналу та Люксофту. Готовились ми взагалі дуже відповідально. Сьогодні за 20 хвилин до турніру зібрались, м'ячик покидали. Тобто ніякої підготовки взагалі не було. Состав узнали, в принципі, вчора вечором. Тим не менше, в першій грі гравці 7-го отримали перемогу. Проте з групи не вийшли. Наші колеги з телеканалу «Думска» дісталися фіналу. А переможцями всього турніру стала команда «Ваш басейн». Іванна Грисимчук, Ігор Казанджи, 7-й канал.